Ника. Це о том, ребята, о чем я вам и говорила. У нас вот Розанна уже бутоны выпустила, да? Уже цвисты начиная. А я последний контейнер мороженой клубники достала с холодильника. Меня зовут Хитрук Елена, я житель Украины, город Первомайск, Николаевская область. Реализую на данный момент саженцы малины, клубники, крыжовника, ежевики. Показываю вам. Ну, вы не дивитесь видео, конечно. Вы хотите, чтобы Лена вам объяснила так, знаете, на слове. То есть доверяете мне на слове по ягоде. И разные сорта, и какие сорта. И почему у меня нема ни капельного полива, у меня нема ни теплиців, нема ни балаганов. Почему у меня нема тих сортов клубники, які ви хочете, які очень разрекламированы маркетингом, а потом спустя пару лет вы звоните, кажете, гнуса мене росте, его надо підкармлювать минеральными удобрениями, а мы же хотели садить для себя, для семьи. Вот так. Не хочете вы слушать того человека, который выращивает ягоду для себя. Ну, а мы выращиваем для себя и кушаем ягоду. А это, скорее всего, можно определить, конечно, можно. Это Пегас. Это самый вкусный сорт в заморозке. Он универсальный. Вот, видите, он не каша, не шлихта. Не разлизлась ця ягода, вона вся отака плотна. Це Пегас. Ну, если замораживались ягоди, вот это вот кашица мелка. Аза, я не ем мясо, не надо тут ходить по ногам мені. Вот эта кашица мелка, я ее делаю из последних ягод Русановки. Из последнего на десертна, тоже ранее Русановка. Русановка киевская. А тут уже я... О! Когось мы сейчас тянем. Так, ну а это что-то крупненькое. Ну, по форме. По форме тоже Пегас. А что, вебинила тут немає? Вебинила. Такие тут Пегас, ребята. Гляньте, какой красивый. Крупный. В ягоде. Вот, видите, он в заморозке. Если мы вообще-то консервации не делаем, варенья мы не делаем, но для своих зрителей я делала обзор на Пегас, делала цукаты. Я делала цукаты. Если вы готовите варенье, то он, ребята, не разлазится. Вообще шикарный сорт Пегас. Видите, он внутри красный. Вот, видите, какой он красный. Очень хороший сорт. Кому надо, обращайтесь. 067-347-6832 до этого номера. Підключен вайбер. Це на саженців 10 гривен корчик копанка. Вкусно. Я заморажую просто без сахара, без нічого, саму ягоду сладку і туди заливаю пюре. Поїжевіки. Поїжевіки є саженці, по-моєму, двохлітки і є прошлогодні прикопані з хорошою корневою системою. Десь дзвонив мені мужчина с Одессы и пропав. А я вам всем говорю. Вайбер, ребята, идите в Вайбер. Оформляйте заказ в Вайбер. В телефонах, в телефоне, потому что позвонил один, второй, третий. Я вас потеряла. А найти времени просто сидеть каждого, обзванивать. Ты Вася, чи ты не Вася. Ты Олег, чи ты не Олег. Чи ты Галина, чи ты не Галина. Нема времени. А было бы в Вайбере, я бы бац-бац-бац с вами оформила бы заказ. Так что Одеса, мужчина, кто звонил, хотел у себя посадить вот в виде как винограда, чтобы вони ліаною вилися, ежевика, прозванивайте. Ну вот так, ребята, есть у нас Розанна Киевская, есть Русановка. Это десертные сорта, они ранние. Даже можно сказать, ультраранние морозостойки. Почитайте про них описание. Есть Пегас, это универсальный сорт. Я показываю вам корневую систему, копанки. Копаю на данный момент
и показываю корочки. И есть средний поздний сорт вебнил. От коли уже уходе из рынка от ранні сорта клубники, от заходе, оцей шикарний з товарною ягодою сорт вебнил. Боже, яка вкусна оця русановка. Хоть вона отут уже і мелка, я з неї зробила кашицю. Яка русановка вкусна. О, ще щось. Ще якесь телятко крупне. Зараз я тебе знайду, хвостик твій. Во. А це теж. Ой, це по формі чи не королева Єлизавета. Чи не королева Єлизавета. Так, а Пегас? Да, це королева Єлизавета. Ой, я вам не показала. Це королева Єлизавета. Да, Пегас, він трошечки такий. Отакий він. Капелькою такий. От бачите, він... Вот такой вот капелькой. И кто хочет кушать свою домашнюю клубничку, не покупну, звоните по телефону, заказывайте. У нас на Киев, Киевская область. Ой, холодно. Отправки сегодня 23 марта 2023 года. Вчера видео показывала вам, как розана уже цветет. Так що дивіться внимательно відео, не ледачійтеся. От, копаємо і відправляємо. Вкусна клубника. Як вона може бути невкусна? Ну, русановка, звісно, вона... Я русановку більше беру і ще і заморажу, сушу, ділаю з неї слайси. І якщо готуєте там чай фруктовий або страв, да, і можете, можна кинути пару таких фріпсів із клубники русановка, і виходить ароматний чай просто пити. Ароматний. Ну, це і живічку, яку я вибирала в себе на огороді з Олею, розказувала вам, да? Яка вона вкуснюча, прям з кустика. Рвали ми, їли. Ну і так теж замарали. Ну, ежевіка є ежевіка. Ежевіка – зовсім другий аромат, зовсім другий вкус, зовсім друга ягода. Ну от і все. Я продовжую, ребята, кушати овсянку. Тут овсянка в мене варена, без кабака. Зараз зварю з кабаком. А тут у мене вялена слива із абрикосом. Їм прямо з казанка. Зараз... Масло, хлеб с маслом. Вот, с чаем выпью и иду. Уже спина мокрая, пока управилась на хозяйстве. Сейчас уже иду на огород. Нет, я зварю себе овсянку с кабаком. Зварю суп овощный. Там уже чеснок пішов, цибуля, петрушка, квасок. Все из зелени наберу, сушеных соусных кабачков. І зварю суп. Кину туди перепелиних яєць. І все. І буду. Такий в мене буде чи обід, чи вечеря, не знаю. Ось так. Овсянка плющина. Очень полезна для того чоловіка, який фізично працює. Вот вона, бачите? Я її розмачую. Замачую на длительне время, можна навіть на ніч, і можна на пару часов. Вот. І як вже зварила, то я можу в ту овсянку додати свою сушену абрикосу. Урожай 2022 года. Ягоди дуже багато у нас родила, і фруктів дуже багато. І також додаю потім оцю сливу. От бачите, яка слива? Це слива із отої круглої, м'ясистої. Вона така сладка-сладкуча. Все, що я... От в ялюді гідраторі, щоб воно повністю було сладке. Тобто зрівше, переспівше. Но не гниле. Сривається з дерева. І... А, і ще я вам зараз на останніх минутах... Покажу, що Лена ще ділає ось таку вкуснятину. Вот.
Це пастила. Варення ми не варимо, компоти ми не варимо, консервації ми не робимо. Щасливі люди, все сушимо. Ось така пастила. Якщо я пастилою не торгую, все для себе і робимо. Якщо, к примеру, з ягод там додається пюре із ягод таких, як крижовник, то там і зимаються косточки. Повністю, щоб не було ніяких косточок. Тут у нас слива. Бачу, що яблука, бачу кусочки от сливи, яблука, видно, біле. А що ще? Може, даже бути і груша. Ось така пастила у нас. Так що, ребята, живіть, здорові будьте. Ну, як говориться, здоров'я все в наших руках. Воно требує внимання, требує знання, требує сил. Ну, коли ти вирощуєш своє, то ти прибігаєш додому, в хату залітаєш і їсиш прямо з казанка. Тому що осталось тут його мало, пачкати посуду не хочеться, а з казанка воно, знаєте, яке смачне. Якщо ви трапезничаєте, вам приємного апетиту, це обід. І мені приємного апетиту. Не забувайте за ягоду.